Болить горло. Спробуй Зіпелор льодяник. Хочу з вами сьогодні глобально поговорити про тему, яка турбує багатьох людей. Це Китай, зв'язка Китай-Росія, плани Китаю щодо Росії, можуть бути дуже цікаві речі. От, зокрема, про це свідчить заява нового посла Китаю в Європейському Союзі. Він каже, що повномасштабне вторгнення Росії в Україну поставило Китай у дуже складне становище. Ну і при цьому Китай не хоче обирати між друзями, тобто, судячи з усього, між Росією та Україною, і закликає до мирного врегулювання. Ну, складне становище поставили мене зараз цією заявою китайці, бо я, ну, не знаю, як коментувати це цензурно чи не дуже, тим паче в такий день, ну, не хочеться. Не хочеться лаятися. От, і це одна з... зокрема, і через це я зараз попрошу Артура Харитонова, політолога та президента громадської організації «Ліберально-демократична ліга України», зі з нами поговорити про Китай, про перспективи, про глобальне. Вітаю вас, Артуре. Доброго дня. Дякую, що знайшли для нас час у такий день. Доброго дня. Отож, новий посол Китаю в Євросоюзі не встиг, так би мовити, з'явитися, як уже зробив доволі гучну заяву. І відверто кажучи, ну, навіть Китай і їхня політика, це для людей, які от не стежать за цим щодня, ну, доволі складна річ, тому що як от це 50 відтінків китайського такого сірого кольору, як на мене. Скажіть, от про що свідчить ця остання заява, що має на увазі Китай і які взагалі перспективи, які амбіції в Пекіна щодо Росії, зокрема, ну і щодо того, як вони можуть впливати на події, на війну, яку Росія розв'язала проти України? Ну, на моє глибоке переконання, насамперед необхідно подивитися, що буквально напередодні Сі Цзіньпін зустрічався з Медведєвим та фактично цим, перепрошую, гомункулом Путіна якимось. І це набагато більш красномовно, ніж заяви якогось нового китайського посла у ЄС. Загалом це досить традиційна політика для китайців, коли вони відсилають таких умовно sweet talking, та англійською, солодкоголосих послів в Європу, які роблять якісь м'які заяви, але на ділі пропагується те саме, що говорить фактично центральний офіс в Пекіні. І тут якраз насправді трошечки, мені здається, українські медіа, які притягнули цю новину до нашого інфопростору, не допрацювали, тому що якщо уважніше подивитися, що там написано, одразу ж йдеться, що у війні винні певні сторони, які заробляють на продажу зброї в Україні. Та і загалом цього тижня китайські пропагандисти зібралися на конференції такого видання помийки Global Times, де вони обговорювали позиції Китаю щодо війни, російської війни в Україні. І, власне, вони резюмували, що Україна в усьому винна, Америка, НАТО також, Україна має відмовитися від поставок західного озброєння і фактично здатися росіянам. Це є їхня лінія, їхня правда. А те, що намагається донести посол КНР в Євросоюзі, в Європі, то, власне, тут немає нічого дивного. Це просто замилювання очей. А навіщо Китаю це? От ми просто на початку повномасштабного вторгнення і багато чули це від, так би мовити, експертів, від політологів, міжнародників, зокрема, ваших колег. Ну і з іншого боку, Китай, тема Китаю і оцій вісі Китай-Росія – це такий серйозний простір для спекуляцій, навіть, я б сказав, до теорії змови. Часто кажуть про те, що от Китай тільки й думає, як би відгризти частину Росії, ну і відповідно виникає запитання, а навіщо ж тоді Китаю сильна Росія? Це питання необхідно ставити тим колегам, які таке озвучують, тому що, розумієте, це брехня. Китай не планує захоплювати Росію, принаймні, станом на нинішню декаду. В нас є факти. Факти свідчать про те, що Китай зацікавлений в повному насиченні російської економіки, фінансової системи. І тут абсолютно очевидно, що Китай просто планує утримати існування Росії. Єдине, чого не зробив Китай, це не надав прямої військової допомоги росіянам,
Україну через страх перед західними санкціями. Але нинішня російська державність, і це вже факт, існує насамперед завдяки тому, що Росія має в своєму бюджеті китайські гроші, китайську підтримку для своєї економіки, і фактично заробляє кошти для продовження війни. Тобто Китай є головним спонсором зовнішнім та російської війни в Україні. Навіщо розповідати байки про те, що Китай планує захоплення Росії, я не розумію, тому що мені здається, головною зброєю інформаційною для українців є правда. І чим більше ми розуміємо, чим більше правди ми знаємо, тим швидше буде наша перемога. Угу. Дивіться, а от ті балачки про те, що на саміті Великої Двадцятки лідери Китаю та Сполучених Штатів вели якраз таки перемови про нібито майбутнє Росії і, зрештою, не домовилися, не дійшли жодної згоди. Як ви ставитеся до версії, що таке мало місце там, в Індонезії? Це трошечки смішно, тому що люди, які таке озвучують, не розуміють, як працюють такі платформи, як J20. Це досить серйозна платформа, але там не йдеться про якісь, умовно кажучи, конспірологічні обговорення, тим паче між Сполученими Штатами та Китаєм на даній стадії. Насамперед, Америку цікавлять власні питання щодо стримування КНР, і вони, звісно, не хочуть, щоб Китай розпочав повну підтримку Росії, передусім військову, і намагаються унеможливити такий вплив. Але це перемовини, і Америка постійно наголошує, що вони тримають зв'язок з Китаєм, вони готові до діалогу, тому що ми ж розуміємо, що картина світу, вона ширша, ніж російська війна в Україні. Тобто у нас є загроза початку війни у Тихоокеанському регіоні, і Америка намагається це попередити. Але чи ділять Росія і Китай Америку, чи ділять Америка та Китай Росію, насправді, моє переконання, що ні, це є конспірологія. І дивіться, тоді виникає запитання, а як же Україні взагалі варто вибудовувати свою політику відносно цієї держави, з одного боку, держави, яка є постачальником великої кількості товарів, зокрема, і в Україну, а з іншого боку, є постачальником тієї самої філософії, можливо, навіть більш кривавої, ніж та філософія, проти якої ми боремося, ніж російська. І фактично, відносно Тайваню, є всі шанси, що вони перетворяться на Росію номер два, а можливо, навіть і не лише відносно Тайваню. Як Україні бути з Китаєм? Угу. Необхідно зрозуміти, що українська дипломатія надзвичайно лагідна до авторитарних режимів. Це є наша вада впродовж років, і поки що ми її не позбавляємося. На моє переконання, Україні необхідно будувати таку саму лінію, як наші ключові союзники, як Європейський Союз, як НАТО, і не намагатися танцювати власний танок з китайським авторитаризмом, або навіть тоталітаризмом, більш правильно сказати. Нам не необхідно намагатися його певним чином задобрити або стримувати. Розумієте, є чітка вісія, ви правильно про неї зазначаєте. Москва, Пекін, Тегеран. Це вже фактично окреслений геополітичний союз, який використовує різні майданчики від ШОС, куди нещодавно приєднався Іран, до БРІКС, хоча там дещо складніше все, які Китай використовує разом з Росією для розбудови свого антидемократичного світу. І Україна не може стояти осторонь цього. Тобто, нам, звісно, треба мати більш жорстку лінію. А що ми в такому разі втратимо? Які ризики? На мою думку, нічого, тому що, розумієте, Україна була зацікавлена в Китаї передусім в межах проекту «Один пояс, один шлях», який, знову ж таки, на мою думку, повністю заморожений і найближчим часом не розморозиться. Чому? Тому що логістика цього проекту будувалася на російській логістиці. Чи готова Україна, коли відбудеться перемога, відкривати залізничні шляхи з росіянами? І питання для чого? Ми готові, щоб сюди приїхав знову російський солдат? Ми прекрасно пам'ятаємо перші дні вторгнення, як використовувалися залізниці. Тому цього проєкту найближчим часом не буде, і не буде вже такого товарообігу, про який був анонсований станом до війни. Тому будь-які заяви з цього приводу є вельми ілюзорними. Я не думаю, що ми щось реально втрачаємо. Ми можемо будувати відносини з багатьма партнерами, окрім Китаю, конкурувати з Китаєм в багатьох аспектах. І, звісно, що посилювати нашу співпрацю з нашими ідеологічними союзниками в Азії,
Азія, з якими у нас недостатньо партнерства. Це Японія, це Південна Корея, це, звісно, що Тайвань. Також близько до них знаходиться Австралія і Нова Зеландія. Ви знаєте, відверто кажучи, от почув рівно те, що і думав сам, але ну якось, коли ти не настільки глибоко в темі, то ти думаєш, ну можливо, є якісь аспекти, яких ти не розумієш, а от ваша, ну я би сказав так, промова, вона переконує в тому, що все там на місці, все там було правильно. Ну і знаєте, є таке відчуття неприємне, що якщо, точніше, коли Росія все ж таки почне розпадатися, що Китай таки, ну, спробує потанцювати на кістках і собі якомога більше, так чи інакше, відгризти від того, що залишатиметься від Росії. Ну і відверто кажучи, дуже б не хотілося, щоб за рахунок перемоги України посилювався іще один режим, який, по-перше, не зробив нічого для того, щоб допомогти Україні, а по-друге, ну, фактично, тоталітарний режим. Безумовно, але ну розумієте, цей сценарій розпаду Росії наразі ми його всі прагнемо. Ми дуже хочемо, щоб зникла Російська Федерація і загалом російська державність, і так і буде. Тобто, це не щось таке, чого не станеться. Водночас Китай не зацікавлений в цьому, і він буде попереджувати розвал Росії. Тобто, Китаю набагато цікавіше мати таку країну, як Росія. Хай вона буде ослаблена, але вона буде під контролем Китаю. І фактично для Китаю будь-який сценарій є вигідним. Тобто у разі поразки Росії і розвалу Росії в нинішньому стані, політичному принаймні, і військовому, Китай все одно залишиться головним бенефіціаром території, бо держави там не буде, з величезною кількістю ресурсів. В цьому, звісно, китайський інтерес є. Чи готовий Китай контролювати російську економіку, контролювати інфраструктуру, вкладати в це гроші? Певно, що ні. Тому що окупація – це дуже дорого, нові території – це дуже дорого. Це питання, чому, власне, для Росії Крим став чорною дірою, яка вбивала його всі ці роки, та Росію в сенсі. Так само питання зовсім іншого характеру, чому, наприклад, Румунія не готова серйозно говорити про об'єднання з Молдовою. Це про такі демократичніші, звісно, аспекти. Нові території дуже дорого коштують, а в Китаї поки що нема проблеми з територіями. Це міф. Заселений насамперед історичний Китай. І нині вони чому роблять геноцид в Східному Туркестані, чому вони роблять злочини в Тибеті? Тому що вони хочуть заселяти ці території, не заселені. В Росії інтересу в них нема як такого, бо це дуже проблемно і дорого. Що буде з Далеким Сходом Росії? Це цікаве питання. І думка українців тут буде, звісно, також вагома, тому що ми, по суті, повернемося на філософію сторічної давнини, коли востаннє розпадалася Росія. А ви знаєте, що українці мали залучення в історію нашого зеленого клину. Але, звісно, що ми не претендуємо на це і нам не треба ті ніякі нові території. Артуре, дякую вам велике за аналітику. Я вас вітаю із прийдешніми святами. Бажаю вам і нам всім, ну, зрозуміло, перемоги, але, по-друге, іще і отого спокою, як у статуетки позаду вас. Я думаю, що нікому це не завадить, а навпаки буде у прийдешньому році. Та й просто сьогодні дуже і дуже в нагоді. Дякую. Артур Харитонов, політолог, президент громадської організації «Ліберально-демократична ліга України».